У Черкасах порятунок 4-річного хлопчика обернувся скандалом. Дитина сама гуляла на дворі та загубилася. Небайдужі викликали патруль, аби той доправив дитину додому і знайшов батьків. Але щойно поліцейські переступили поріг квартири, де мешкає хлопчик, мало не зомліли від побаченого. Льоша, ти відкуди прийшов? А підійди до мене, пожалуйста. Так починалась історія порятунку 4-річного Олексія. Дитина заблукала в одному зі спальних районів Черкас. Пояснити поліцейським, де живе, малий не зміг. Його будинок шукали кілька годин, та коли зайшли в оселю, жахнулись. Тут, короче, капець, визивай зразу віналку. Тут двоє дітей, одна геть повзає. Обшарпані стіни, пліснява, пляшки з-під алкоголю, таргани та цілковита антисанітарія. Однак більше поліцейських шокувало не це, а відсутність батьків. Олексій і його півторарічний брат були самі. Діти були брудні, недоглянуті і голодні. Дякувати сусідам, які предоставили продукти харчування, та ми покормили їх з допомогою сусідів. Діти все з'їли і, я думаю, навіть ще хотіли. За словами сусідів, діти мешкають у квартирі з бабусею та мамою Оленою. Люди кажуть, родина неблагополучна. Матері хлопчиків поліцейські телефонували впродовж години, та раніше за неї на місце прибули працівники служби у справах дітей. Її керівниця запевняє, сім'я на обліку в них не стояла, але інспектори часто сюди навідувалися. Були, залишали записки і телефонували, ніхто не прийшов, ніхто не відгукнувся. І двері взагалі їм не відкривали, ну ясно, чого не відкривали, бо якби побачили, то вирішувалося питання. Але ж ви ж розумієте, що ми не можемо, ні поліція, без ухвали суду, ми не можемо зайти в квартиру. Матір хлопчиків виправдовувалася, мовляв, виходила у справах та була впевнена, що за дітьми наглядає їхній батько. Проте на камеру говорити жінка не захотіла. На пропозицію працівників соцзахисту тимчасово прилаштувати малечі у санаторії і навести лад у квартирі теж не пристала. Іначе ми просто приїдемо і виконком прийме рішення про негайне вилучення дітей із сім'ї в зв'язку з загрозою життю та здоров'ю. Просто заберемо. Цю ніч хлопчики провели удома, та від сьогодні служба у справах дітей уже готує документи, щоб забрати їх від ненадійної матусі. Сергій Ружицький, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси.